Михайло Нуняк, голова Державної служби «Укртрансбезпеки», каже, головне – контроль за безпекою руху. Власне, з метою контролю і приїхав на Закарпаття. На сьогоднішній день в Закарпатській області тільки один такий комплекс. Практично по цілій Україні є по одному комплексу. В державі не здійснювали габаритно-ваговий контроль останні там 20 років. Ну, просто, можливо, комусь це б вигідно було, можливо, не мали бажання. Це вже інше питання. Державний чиновник каже, щоб більш якісно перевіряти транспортні засоби, потрібно, щоб облавтодор та керівництво краю тісно співпрацювало та створило сертифіковані майданчики для пересувних комплексів. В Закарпатській області є недостатньо площадок для габаритно-вагового контролю. Якщо ми говоримо, що нам потрібно захищати наші українські дороги, на які виділяються колосальні кошти, і, зокрема, цього року виділяють порядка 30 мільярдів гривень для будівництва і для ремонту доріг, то нам їх треба зберігати. Адже в Україні за рік псуються дороги великогабаритним транспортом більше як на 2 мільярди гривень. Закарпаття отримує 3 пересувні комплекси для перевірки вантажного та пасажирського транспорту. Комплекси найближчим часом ми передамо, будуть закуплені, ми їх передамо для області, для того, щоб вони могли працювати не тільки по габаритно-ваговому контролю, але і по пасажирських перевезеннях і так далі. Ну, як мінімум 3 додатково спецавтомобілі Закарпатська область отримає. На габаритно-ваговому контролі в Карпатах працівники Укртрансбезпеки кожного дня перевіряють близько 100 вантажівок. Часто через перевищення зазначеної ваги у причепі вантажівки виникають багато ситуацій на дорозі, деякі з них катастрофічні. Наприклад, коли від тиску та перевантаження вантажного автомобіля лопає шина. Ще одна з причин – втома водія. Цей маленький пристрій, який знаходиться у мене в руках, допомагає інспекторам Укртрансбезпеки проконтролювати режим праці та відпочинку водіїв транспортних засобів. Ну і, звичайно, щитується він за допомогою водійської карточки із електронних тахографів. Ми отримуємо чітку роздруківку, да, з усіма порушеннями або без порушень роздруківку діяльності водія. Перше в Україні цю технологію впровадили на Закарпатті. Вона повністю виключає корупційну складову. Принаймні в цьому запевняють представники управління. Нічого тут не може йти вже особисто на розсуд будь-якого інспектора. Так? Тому що автоматика, комп'ютер чітко вказує, чи є порушення, чи нема. Режим відпочинку і праці водія, він впливає безпосередньо на безпеку руху. В першу чергу, це основний момент, де водій повинен певний час працювати, певний час відпочивати, для того, щоб на наших автошляхах не відбувалися ряд тих страшних ДТП, які є в Україні. Нам показали, як працює ця система. Водій вантажного транспорту спершу зважується. Потім інспектор підходить із щитувачем до кабіни водія, просить картку водія. Щитувач за декілька секунд отримує інформацію, яку вносять до комп'ютера, та роздруковують весь маршрут водія, коли зупинявся та коли перебував за кермом. За результатами інформації, отриманої із тахографа, програмним забезпеченням порушень режиму праці та відпочинку водія не виявлено. Часто зупиняють, плюсовий контроль, режимний контроль. Ну, щоб дотримувались роботи праці, щоб не було перевесів, щоб дороги у нас краще були. Того й добиваємося, самі водії хочуть. Спільно із Укртрансбезпекою працює і Національна поліція. Ми з ними співпрацюємо, допомагаємо, зупиняємо транспортні засоби. Бувають деколи конфліктні ситуації, але взагалі так в основному все проходить без конфліктів нормально. Проінспектувавши комплекс габаритно-вагового контролю, Михайло Нуняк відправляється до очільника області на зустріч, а потім на прес-конференцію. Дорогою до обласного центру ми побачили, що інспектори Укртрансбезпеки вирішили перевірити одного із перевізників із Львівської області і отримали перший результат. В нього стоїть табличка «Нерегулярні перевірки». Ми його зупинили, перевірили документи. В нього відсутня страховка пасажирів від нещасних випадків на транспорті, що є грубим порушенням. Тому що в разі настання ДТП ніхто не буде нести за пасажирів відповідальність. Їм не відшкодують витрати на лікування, на здоров'я, всі інші.
відсутній договір з замовником, відсутній інформаційний лист, який затверджений, відсутній документ про оплату послуг. Це буде складений на нього акт про порушення транспортного законодавства. Перевіряти ж потрібно абсолютно усі транспортні засоби, які здійснюють комерційні перевезення – малого, середнього та великого бізнесу, як приватних, так і державних підприємств. Комплекси для контролю, які планують розмістити на Закарпатті, будуть цілодобовими. Бо на сьогоднішній день тільки є один комплекс, який працює в Закарпатській області, і він працює тільки в дневний режим. Вночі він не працює, адже на даній площадці немає освітлення. Поговорили і про нелегальних перевізників. Тепер за ними будуть спостерігати уважніше, адже у цьому випадку за життя пасажирів ніхто не відповідає. Київські керівники від закарпатських підлеглих вимагають мінімізувати всі процеси корупційного характеру та спроби провокацій щодо перевірок. Ще одна зупинка на українсько-словацькому кордоні. По вантажному терміналі теж проблематики немає. Було перед цим, дві неділі назад, багато накопичення в нас тут, але в зв'язку з тим, що видали вже дозвола венгерську границю, то на даний час і тут все вже. Тут вже все відпало, значить, черга, ну, скажу так, вже дві неділі, ну, якщо є 50 транспортних засобів на виїзд, то це добре. Загалом чиновник провів перевірку на єдиному комплексі габаритно-вагового контролю, провів прес-конференцію, відвідав митницю на словацько-українському кордоні, проінспектував пункт видачі дозвільних документів і, звичайно, поспілкувався із колективом. Про результати інспекції повідомимо згодом.